Якщо ви теж відкладаєте всі свої справи на потім, то наш експерт з психології Юрій Бучок розповість, як із цим боротися. А пані Галина Левко, учитель зі села Довге, у рубриці «Зробили разом» розповість про досвід українсько-словацького проекту «Активний громадянин. Ефективна влада», який зараз у дії. У четвер, 9 серпня, ми чекаємо на вас.